На нашому святі присутні почесні гості – голова Немирівської територіальної громади Качер Віктор Миколаєвич та начальник відділу освіти Мрищук Алла Євгенівна. До слова запрошується міський голова Качер Віктор Миколаєвич. Любі діти, дорогі дорослі, усіх вітаю з Днем знань. Хочу вам сказати, що ще ніколи так не хвилювався, знаходячись на таких святах, як День першого дзвоника, День знань. Ще ніколи в Україні таких, напевно, заходів тривожних не проводилося. Тому що за останній час шкільні дзвоники змінилися на виття сирен, де ми всі намагаємося ховатися від російських ракет. Але я впевнений в тому, що все в Україні налагодиться. Впевнений в тому, що над Україною буде завжди мирне небо. Впевнений в тому, що Україна переможе і у наших дітей буде щасливе майбутнє. Ще раз вітаю вас з святом.